1 100 000 рівно стільки мешканців у Дніпропетровську було 1 жовтня. Долю наявного показника врятували приїжджі студенти, які до цього часу встигли зареєструватися в гуртожитках. Насправді вже останній час і досить тривала частина постійно населене місце, воно вже менше, ніж мільйон. В управлінні статистики факту не дивуються. Постійне населення Дніпропетровська давно шестизначна цифра. Тільки наявний показник тримав Дніпропетровську у статусі міста-мільйонника. Ось ми з вами зараз знаходимося в цій кімнаті. Так, ми з вами наявне населення для цієї кімнати. Я у цій кімнаті працюю постійно багато років. Тобто я для цієї кімнати постійне населення, а ви тут тимчасово перебуваєте. Постійне і наявне населення сильно не різняться, хоча все одно знаходяться по різні боки від червоної рисочки в 1 000 000. Народжуваність, як і раніше, значно нижча за смертність. А ще тікають з Дніпропетровська. Меншість – за кордон, більшість – в інші міста області. Економічний кризис винудив деяких людей, які приїжджали з села, работать в Днепропетровск, сегодня возвратились, занимаются сельским хозяйством и помогают своим родителям содержать свои дома. 1 100 000 – таку цифру зазначать статистики у звіті за жовтень. 991 500 – стільки нас насправді. Без студентів і тимчасових гостей. Але страшного в цьому нічого немає. Мер, наприклад, не боїться. Україна прийняла постанову о економічному стимулюванні и выполнение работ в городах государственного значения. Туда вошли и Львов, в котором миллиона никогда не было, в ближайшее время не будет. Туда и вошли Одесса и Днепропетровск. То постановление, если оно будет выполняться, это главный документ, которым можно будет координировать взаимоотношения межбюджетные и формирование планов. Хотя обідно те, що в Україні коли проживало 53 мільйони, а сьогодні, говорять, менше 46. Сумно й досадно, та ладно. Мільйонник, слово, красиве, але його на хліб не намажеш. Олеся Гаренко, Дмитро Большак, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.